4 години на день, 5 разів на тиждень. У такому режимі займається чемпіон України з кікбоксингу ВАКО хмельничанин Ярослав Сабар. 8 років тому до зали його привели батьки. Спочатку я до цього ставився якось просто, ходив на тренування, мене трохи заставляли, але згодом, коли я вже тренувався 4 роки, я зрозумів, що мені це подобається і сам почав досягати свої мети в цьому спорті. А от тренер Ярослава Сабара розглядів в ньому майбутнього чемпіона після місяця занять. Тоді ж помітив і його молодшого брата Костянтина. Спочатку я не думав, що так вийде, але буквально через місяць я зрозумів, що оба вони хлопці достойні цього. Просто Ярослав постарше, він вже перейшов цю ступінь, вже перейшов на дорослих. От, якби 8 років пройшло, от має бути результат, чекаємо чемпіона світу, як мінімум. 17-річний Костянтин Сабар з братом не конкурує, навпаки, каже, знайшов в ньому надійну підтримку. Підтримуємо один одного, даємо досвід, він дає мій свій від змагань міжнародних. Я його слухаю, як старшого брата. Для Ярослава Сабара чемпіонат світу з кікбоксингу ВАКО в Угорщині стане першим змаганням такого рівня. До цього він виступав на Кубку світу, де здобув бронзу. Цьогоріч хлопець також двічі став срібним призером чемпіонатів Європи. У фіналі континентальних змагань у Празі поступився українцю. Нас багато їздила велика команда, понад 60 чоловік, і було складно, тому що були свої спортсмени з України. Виходить, був такий своєрідний чемпіонат України для мене, тому що я провів один поєдинок з чехом і 4 з українцем. В фіналі зустрівся з українцем, який є на сьогодні першим номером у розділі К1, і з ним провів досить непоганий поєдинок, програв пару очків. На чемпіонаті світу Ярослав виступить у розділі «Лоу-кік», для якого характерні низькі удари. До Будапешта він разом з командою вирушить після двотижневих зборів у Городку. Хотів би всіх перемогти, хто у нас є діючими чемпіонами, тому що я хочу бути кращим і стати майстром спорту міжнародного класу, досягти мети, а може зливо і далі боксувати по професіоналам. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.